Напередодні Дня єднання народу Росії і Білорусі Російський центр науки і культури провів доброчинну акцію «Книги удар». Більше як 2000 виданів поповнили книжні фонди городських і сільських бібліотек, дитячих больниць, університетів, школ, гімназій і ліцеїв. Серед подарунок книг – подборка історичної літератури, твори русських класиків, подручники, енциклопедії, довідники для студентів і викладчиків. Передача літератури проходила у кілька етапів. У нас вже охвачено в районе 50-60 учреждений образования по Гомелю и Гомельской области. И вот сегодня в честь и в преддверии Дня Единения народов Беларуси и России мы решили передать книги для учреждений образования Гомельского района. Это учреждение художественное учреждение образования. Сегодняшняя партия у нас в районе 380 книг. Усяго на протягу 2019 года установи адукації, охови здоров'я і культури Гомельщини отримають від центра більш як 6 тисяч нових виданнів.